Фабрика Трум-Тріка створює найкращі іграшки. Всі інгредієнти є лише натуральними. Так з'явилися моя сестра Кіссі, мій брат Хаггі і я. У сім'ї не без Барбі Нерда. Ця піде першою. Тут теж все до ладу. Що? На конвеєрі було два монстри. Де ж третій подівся? Бракованим лялькам не місце у вітрині. Я повернусь за тобою пізніше. Не може бути. Я ще покажу вам, хто тут бракований. Дивне місце. Я гадаю, вам спершу варто роздивитися навкруги. Головне, щоб мене не помітили. А-а-а! Отвора! Що? Воно мене не зачепило? Головне не панікувати. Це ж не піца з ананасами. Я ще можу все виправити. Вії на лобі. Та ж ні. Серветки. Це ж те, що мені потрібне просто зараз. Натуральність – то є завжди найкращий варіант. Ельфійське вухо? Мені ще зарано на Нетфлікс. Що то за маленький метелик на руці? І що він там робить? Агоу, сестро! Це ж контур для брів, а не для бороди. Що? Гадаю, я збагнула. Прикладаємо форму над очима. Наводимо красу пензликом. Як тобі, Вульф? Чудово! Здається, ти розібралася? Дякую, подруго. О, так. Готово? Ти точно не бракована. Агоу, це вже образливо. Ось маємо креслення. Клодінь, то ж справжня красуня. Гадаю, з цим вже можна працювати. Тут годі обійтися без набору інструментів. Косметичка геть порожня. Варто пошукати інший варіант. Та дарма. Що ж мені так не щастить? Дриль, вочевидь, не годиться для б'юті-хаку. Друзі, допоможіть мені знайти косметичку. Без неї я не годна перевтілитися. Якщо ви знаєте, де її приховано, то напишіть у коментарях. Гегей, я не сумнівалася у вас ані трохи. Та ж тут все, що мені потрібне. Ви, друзі, найкращі. Тепер ніхто й не пам'ятає, що я була бракованою. Тобі подобається, Вульф? Браво, ти просто справжня зірка. О, ще щось цікавеньке. Оце неймовірний вибір суконь. Ну, ми зупинимось на цій. Те, що потрібно? Трохи кастому ще нікому не завадило. Сукня майже в моїй кишені. Ми видаляємо зайве. І магічне слово. Трум-трік. Це було просто ідеально. Тепер зматикуємо верх. І це гарний варіант. Навіщо ж чекати? Тільки вперед! Вуаля! Вийшло якесь замале. Я сподіваюся, що ти не збираєшся це викидати. Тобі подобається? Я можу подарувати. Ось, примірейно. Можливо, на заводі залишилися бодай якісь речі. На кого це ти дивишся? Ви це мені, пані? То ти назвав мене панею? Гаразд, ти сам напросився. Це поєдинок. І я вибираю пістолет зі стразами. Тобі буде не переливки, ковбою. Гоу, легше, пані. Тобто, пане. Тобто, панянко. Він ухилився від усього. Йой. Сам ти, пані, не заважай. А ця куртка нічогенька. І топік до неї. А вже ж, так. Неймовірно, то я нічогенька. Адіос, аміго. Всі ці сутички пробудили в мені апетит. Я знаю. Леді Бах, ти ж на дієті. Давай це сюди. Грейпфрутовий. Мої зуби. Нарешті воля. О, такої. Тільки цього мені не вистачало. Здається, знайшла. Я сподіваюся, що ніхто не образиться, якщо я їх візьму. Аго, відвернися. Оце так зубки. Я покажу це Вульф. Можна попоїсти. Зуби. Обід завершено. Тож час і до роботи. Що? Так, хто це на таке наважився? А вже ж. Я не можу обійтися без вух. Із чого ж їх зробити? Шкіра? Гадаю, це мені підійде. Я вже уявляю, як всі шалено заздритимуть. Неймовірно?
розтягується, наче пластилін. Це має бути просто ідеальним. Раз і два. Пара маленьких вушок. То який я маю вигляд в дзеркалі? Якісь геть неприродні. Я знаю, як все виправити. Додамо гелю для росту волосся. Подруго, маю подарунок для тебе. Поглянь на стіл. Справді? Дякую, Люба. Ейрподси? Це ж так чудово! А чого тут дві пари? Ну, тепер у тебе дві пари вух. А вже ж! Дякую, Вульф! Чи ти бачила мою каблучку? Чарівно, чи не так? Найгарніша каблучка з усіх. Бабуся подарувала мені її. Так, дівчата, чого це не в пакуванні? Пані Вульф, додому! Не забувайте, як високо ми вас цінуємо. Чи могли б ви повернути мою подругу? В мене є. Ось, візьміть все. Наш магазин приймає лише вподобайки. Я не можу впоратися без вас. Ну, ми назбираємо достатньо вподобайок, щоб Вульф знову була з нами. Пане, чи можете припинити її трусити? Отак трусити? От навіщо? Ну, ми повернемося до нашого плану. У мене вушка вже є. Ось тільки бракує пірсингу. Тепер я знаю, що саме мені потрібно. Оце так безлад. А ось і вони. Так, ну, ми хоч іж приміряємо. То що ж? Це колечко замале. Трум-трік. Також не те. Трум-трік. А тепер саме те. Та ж ні, значно гарніше. Природний магнетизм. Вперед! Аго, куди це мене тягне? Кет, ти так тягнешся? Будь ласка, припиніть. Ай, хто вимкнув світло? Стоп, стоп. Чи все добре з моєю головою? Тепер точно так. Вульф, ти така вигадлива. Автомат для поцілунків? Я ніколи такого раніше не бачила. Ну, ми розберемося. Це коробка поцілунків? Є лампочка та губи. Здається, збагнула. Він не перетворився на принца? Що? Спробуйте ще раз. Це, мабуть, щось несправне. І що робити? Можливо, це допоможе? Збільшувач для губ? Слухай, а це може спрацювати. Головне не передати куті меду. Геть інша річ. Відкладімо це і повернімося до автомату. Що ти скажеш зараз? Неймовірно! Анджеліна Джолі, це ти? Перевантаження! Перевантаження! Здається, я трохи переборщила. Час мастити п'яти салом. За що це нам? Тут все якесь геть дивне. Варто пильнувати. Фе, клешня! І це, здається, саме те, що я шукала. Полиця із взуттям. Чи це взагалі мій розмір? Ну, ми поглянемо. Буци такі зручні. Агов, от куди ти в руки пас даєш? Так-так, Мессі обходить одного гравця, другого, третього. Мессі обійшов усіх. І, здається, на роликах це буде значно швидше. Я ще та рок-н-ролерка. Агов, чого це так слизько? І це складно. Не втрачаємо відчуття рівноваги і намагаємось приміряти New Balance. Та я Тоні Хоп у спідниці. Зачекайте. Та ці черевики не підписані. Хай вже буде, що буде. Міряю. Трум-трік. Начебто нічогенько. Ну, вони принаймні не їдуть. Покажу, но Вульф. Уявляєш? Вони вважали, що я бракована. І що ти? Нічого. Просто пішла фарбуватися. Все гаразд? Моя дівчина і мій ворог. Вона сама сюди прийшла. Що? Та я просто стояла. Тобі гаплик. Мені? Ні, ці вискочці. Чи будеш тут удавати із себе принцесу? Не лізь до моєї подруги, мітла фарбована. Ой, не можу дивитись, лише підглядати. Ти знаєш, що це моя територія. Ага, ти ж любиш усамітити. Вітаємо, переможця. Дякую, крихітко. Негайно розв'яжи мене, я скаржитимусь. Кому? Кену? Ага. Оце так день, хай йому грець. Добряче би їй завдала бобу. Що ти кажеш? Серйозно? А вже ж покатаю. Карету подано. Ну, вперед. Там же стопані сил. Я не сидітиму з тобою. Хай не треба. Аго, рожева Барбі, вперед. Тобі сподобається? Безпека понад усе. Так ти точно не впадеш. А тепер бережися, дорого. Не картоплю везеш. Аго, повільніше. Ай! Більше двох зірок ти від мене не отримаєш. Ой, ай. Знаєш що? Ми позамітаємо сліди. І ти допоможеш нам у цьому. О, ні. Коробку падіння.
всім залишатися в укритті. Чи все припинилося? Точно? Тоді час іти. Що це за галас? Поки що жодних слідів порушників. Кран на місці. Дивна лялька якась. На місці. На місці ж? Гаразд. Здається, пощастило. Наразі жодного доказу. Чи мені почулося? Вуль, будь ласка, просто не роби дурниць. Не переймайся. О, такої. Що то буде зараз? Порушники в Прінглс? Де ж чіпси? О, такої. Ні. Пане робітнику, залишайтеся тут. А то ще раз ударитись. Моя улюблена частина роботи – це прибирання. О, бідолашний Йорику. Бути чи не бути? Не бути. У піч. Він звільнився? Що робити? Я теж бракована. Так, зачіска бабусі до смітника. О, ні, Деббі! Мені терміново потрібно щось вдіяти. Ледве втекла. Варто поспішати, доки він мене не схопив. Це ж чорний вхід до Monster High коледжу. Хай буде те, що має бути. Поводься природно. О, привіт, новенька. Ти тут давно? Ну, ми покажемо тобі все. Залюбки. Вона не могла втекти далеко. Всі сліди ведуть сюди. Кітті, Кітті, Кітті. Ще один доказ. Не найкращий час обрала для линьки. Я впевнений, що вона переховується за цими дверима. Ви не можете сховатися від мене, юна пані. Закрито? Та перед тобою відчиняються будь-які двері. Якщо є мета, і таран. Це виявилося простішим, ніж я гадав. Десь я це вже бачив. Вона має бути десь поруч. Поглянемо. Боже, тут навчаються лише монстри. В цьому вбранні вони мене швидко викриють. І я знаю, як цьому зарадити. Тільки не по зубах. Друзі, відверніться. На перший час згодиться. Чи цей плащ мене не повнить? Сонцезахисний крем у кімнаті? Маячня якась. А ось і посвідчення. Драпуларо. Що ж, додамо невеличкий штрих. Це вже краще. До зустрічі, старий. Ха-ха-ха. Сподіваюся, що ні. А ось і вона. Неймовірно. Ти лиш поглянь на цього красеня. Ходімо познайомимося. Привіт, я Кло. А я Джессі. Привіт, Кло. Агоу, не хочете трохи освіжитися? Перша позитивна? Так-так. Дякую, тримай. Стривайте, що? Справжня кров? Куди це я потрапив? Та що ж, ну, ми вип'ємо за знайомство. Нумо. Смакота. Що вдіяти? Знаю. Ніхто ж не образиться, якщо я заміню свій напій. Томатний соку, прикрий на мене. От що би я робив без тебе? Тільки вампір помітить різницю. Ну все. Дівчата, дякую. Щось у горлі пересохло. Я зроблю ще один ковточок. Здається, це не томатний сік. Святі угодники. Де тут туалет? Який чутливий. Як і я. Такий любчик. О, погляньте на цього Соню. Доброго ранку, Драку. Привіт, Кло. Чого це ти на стелі? О, такої. Це ж я. Як спалося? Доволі самотньо. Ти ж допоможеш це виправити. Запрошуєш мене на побачення? Так. Красунчику, до зв'язку. От і попалася. Ого, що це за шум? Хто тут? Виходь. Знову ти? Я все їй розкажу. О, ти не посмієш. Ніколи не стій на моєму шляху. Це буде для тебе наукою. Відпусти мене. Вона має знати правду. Ми ще побачимо. Оце я крутий. Ну, ми поглянемо, що ти збиралася сказати їй. Вогнику, прочитай це замість мене. Ха-ха, тепер ніхто не дізнається про мій секрет. Що? Пожежна сигналізація спрацювала? Це погано. Мушу бігти. Що тут відбувається? Напевно, навчальна тривога. Ну, ось ми й на місці. О, вільний столик. Я що, на жуйку наступила? Що це? Обожнюю кроликів. Ого, на що вона там витріщається? Треба розібратися. Я не можу розгледіти, що тут написано. Леле, вона зараз здогадається про все. Слід терміново щось удіяти. Привіт, Кло. Нічого. Привіт. Не збагну.
Треба якось відвернути її увагу. Як я можу відвернути увагу перевертня? Думай, думай! Що? То це сьогодні? Ова! Дякую, місяцю! Час діяти! Тепер вона ні про що не здогадається. О, хороший песик! Ну, я тебе почухаю. Хочеш погратися? Де м'ячик? Фух, цього разу пощастило. Привіт, Дракуларо! Привіт, Кло! А що сьогодні за тема? Коли ви перевірили всі дані та знайшли відповідну жертву, не забудьте показати ікла. Я сподіваюся, що мене не викликатимуть до дошки. Нічого собі! 5 літрів на хвилину – то є мій власний рекорд. Тепер мені потрібен волонтер. До дошки піде? Можна мені? Пані Вемп, я тут! Дракуларо. Он де хтось ще мав бажання? Ні, ти йдеш до дошки. Та я не готовий. Навіщо мені це? Гаразд, я спробую. Гадаю, я застудив ікла, пані. Можна мені додому? Юначе, це не діє на мене. Гаразд. Вам дуже знадобляться укуси на шиї. Драку, що це ти робиш? Так, я вирішив заощадити на страхуванні. То як вам? Без ікла тут нічого робити. Хто піде наступним? О, мій любий Дракуларо. Який ти вродливий. Я просто не можу намилуватися тобою. Мій поцілунок має бути ідеальним. Помідор – найкращий тренажер. Іди ну до мене. Здається, я застрягла. Мої ікла. Так, це пречудова ідея. Я просто поставлю їх на місце. Як новісінькі. А тепер до найголовнішого. З аркуша червоного картону вирізуємо гарні губи. Чудово. Тепер у мене є запасний варіант. О, Дракуларо, це для тебе. Сподіваюсь, ти розумієш натяки. А вже ж він розуміє. Він же найкращий. Таймер заведено. Сподіваюся, в мене є час. Тепер так. Аго, Кло, ходи на сюди. Усмішку. Нума ще. Стривай, я приведу декого. О, може іншим разом. Ви повернулись? Тільки не це. Якщо вони побачать мене на світлині, вони збагнуть, що я не вампір. Покажи, покажи. Ні, гумко виручай. Здається, спрацьовує. Хе, як і не було. Тільки тс. Гаразд. Дівчата, ви просто неймовірні. Та тебе тут немає. Він же вампір. І я ще кліпнула. Щаслива, наче песик. Це ж геть не смішно. Я не піду звідси без пам'ятної світлини з тобою. Гаразд. О, ти це точно не забудеш. Майже готовий. Можеш подивитись. Сьогодні день жартів. Ха-ха, то є найкраще свято. Я так довго не бачила вульф. Можливо, вона писала? Ні, якось сумно. Я знаю, як догодити нам обом. Точно? Я зроблю її фігурку. Спочатку нам слід намалювати її силует з 2 ракурсів. Те, що треба. Тепер Нумо приберемо зайве. Вульф, яка ж ти красуня. Тепер ми завжди будемо разом. Помахай мені ручкою. Геть як справжня. Отже, твій час настав. Час перетворитися на брухт, мала. Агов! Тільки спробуй доторкнутися до неї, і ти матимеш справу зі мною. Що? Вона розмовляє? Ай, як боляче! Чи є тут хтось? Дивно якось. Я зайняла нам столик. Чудово, а я приніс коктейлі. Дозволь поцілувати тебе. О, Кло, а вона геть не здогадується. Грудочка шерсті. Поглянь, ну, сердечко, це тобі. Ой, я якось обійдуся. Ну ж, бо бери. Воно ж вогке і ткне собакою. Здається, зараз найкращий момент. Дракуларо, ну, принаймні відкрий. Я не можу повірити. Це ж лімітована колекція. Просто мій розмір. І сидять так добре. Що? Вони срібні? Ох, моє тіло палає. Я геть і забула, що в тебе алергія. Я все виправлю. О, що за мука! Зараз просто ідеальна можливість. Та вона так піклується про мене. Гаразд. Що може статися? Хіба це не боляче? Я можу піти по мазь. Що ці голуб'ята забули за моїм столом? Агов, чи ви не бачили напис, що стіл зарезервовано? О, офіціанте! Можна щось екзотичне для моєї дами? І для мене те ж саме, але без часнику.
Гаразд. Що ще? І скоріше, будь ласка. Знаєш, сьогодні просто чарівний вечір. Тому фокус! Ге, ти повинна була побачити вираз твого обличчя. Знаєш, що я давно хотів зробити? Кусити? Подарувати квіти, дурненька. Ти найкращий хлопець у світі. Ви лиш погляньте на них. Зайняли моє місце, ще й замовлення роблять. Гаразд. Хочете екзотики? То ви отримаєте її. Почнімо з чорнила каракатиці. Щурячі ребра ідеально підходять до них. Без часнику, як вони хотіли. І проносне, як комплімент від шеф-кухаря. Бон апеті. Ваше замовлення готове. Чудово. Іде виделки. Я прошу покликати адміністратора. Тільки погляньте на нього. Хочете адміністратора? Отримаєте? Шановні, сталося непорозуміння. Ви переплутали місця. Ось ваші. Для Кло Вульф та Тюхтія Вампіра. То я Тюхтій? Вважайте, що ви втратили клієнтів. Ходімо, Люба. Я досягла цього. То вони забули гаманець? Аго, голуб'ята. Ви дещо забули. Гаразд. Вважатимемо це за чайові. Не можна зволікати. Мене й так задовго не було на роботі. Я готовий. Я зібрав усю можливу інформацію. Її звички, захоплення, улюблену групу. І де бере продукти. Залишилося зібрати це все в один план. Ха! Цього разу пощади не буде, панянко. Коротимо твою шубку. І твою чарівну милу усмішку. Росомахо Лінкольне! Якби ти вчинив на моєму місці. Ти маєш рацію. Я повинен слухатися свого серця. Хай буде, як скажеш. Я залишу її на волі. Але спершу я мушу завоювати її симпатію. Я сподіваюся, що вона не відмовить мені. Цього, вочевидь, недостатньо. Вона заслуговує на краще. Так, значно краще. Їй точно це сподобається. То що ж, хто зможе встояти перед чорними трояндами? Чудово, мій букет ідеальний. О, Кло, які ми будемо щасливі разом. Ти не уявляєш? О, здається, це вона. Моя королева. Скучив за мною? Привіт. То це для мене? Не варто, драку. Привіт. Не варто що? Я спілкуюся з Дракуларою. І з ним? Та це ж мій костюм. Дякую, що подбав про нього. Це не те, про що ти подумала. Отже, ти мене весь цей час дурив? Не можу в це повірити. Хоча це багато чого пояснює. Ти можеш мене переслідувати, намагатися спіймати. Та ніхто не може грати з моїми почуттями. Стривай, ти мені справді дуже подобаєшся. Що? То ти не жартуєш? Ти будеш зі мною зустрічатись. Друзі, як ви вважаєте, чи варто дати йому шанс? Чи він знову розіб'є мені серце? Не знаю, мені вже не так подобається ця ідея. Хоча... То що? Чи ти погоджуєшся? Ти не пошкодуєш про це ані на хвилинку. Хочеш, іди в мої обійми. Як тепер тебе називати? Називай мене просто коханим, моя Люба. Слухай, а що то Венздей робить? Гадки не маю. Напевно, грає у щось. Венздей? Не відволікайтеся. Що? Що ж вона мала на увазі? Мій проєкт майже завершено. Нарешті в мене з'явиться цікавий співрозмовник. Хоч би все вийшло. Скільки диму! О, привіт, красуне! Привіт! Ходімо, в нас купа справ. Даремно я з річчю побився. Татку, як щодо кишенькових грошей? Так, звісно, Люба. Ось, тримай. Дякую. Розважайся. Діти, то так дорого. Отакої. Татку, даси грошей. Та я щойно тобі дав. Гаразд, тільки тому, що я безмірно люблю тебе. Еге ж. Любий, мені потрібні гроші. А вже ж. Це все, що в мене є. Цього замало. Ну, гаразд. В мене не залишилося анічогісінько. Агов, сімейна нарада терміново. Один, два, три. Ніби все збігається. Стривайте. То в нас дві Венздей? Певний час він нас не турбуватиме, дівчатка. Ходімо, пограємо. Я така щаслива. А який я щасливий. Ти просто не уявляєш. Їсти! Їсти! Ось ваш корисний сніданок. Корисне, то ж безглуздя якесь. Це просто гидота. Але ж вітаміни. Діти не люблять вітаміни. Проте дітей легко обдурити.
Чарівна машина перетворює їжу на рідину. Просто кладемо все всередину та вмикаємо. А тепер наповнюю ці формочки на кшталт місків. Мої донечки будуть напрочуд розумними. Такий сніданок мав би їм сподобатися. Що в тебе? Не підглядай, я тебе перевершу. Дівчатка, може все ж таки поїсте? Нічогеньку, мізки – мої улюблені. Смакота. Обожнюю. Круто. Так, тепер ми зомбі. Мамо, поглянь, ми зомбі. Йой, як страшно. Не виходить ніяк. То ти щось не так робиш. Я вже все перепробувала. Це складно. На, сама спробуй, якщо така розумна. Залюбки. Стривай, тут лише два кольори. Чорний і білий. Агов, привіт. Чи ти знаєш, які кольори мають бути на кубіку Рубіка? Напиши, будь ласка, в коментарях. Бо геть незрозуміло. Ауч, дурникуватий конструктор. Я ж просила не розкидати його. Це геть нестерпно. Невже складно зібрати все на місце? Ау! Це ще що? Якщо це пранк, то він виходить з-під контролю. Я не маю наміру більше це терпіти. Чарівні м'якесенькі капці. Ось рішення. Трястя! Ау-ау-ау-ау, мої ноги! Це переходить всі допустимі межі. Ова, які круті капці. Хочу такі самі. Цукерки. Обожнюю солодощі. Як смачно. Підтримую. Ми вже закінчилися. Нас покарають. О, я знаю. Ну, ми приготуємо нові цукерки. Чудова ідея. Я в ділі. Буде весело. Так, трішки какао виключно для кольору. Та трохи хробачків. Клас, наче так і було. Тато йде, ховаймося. О, ті самі смачнющі цукерки. З'їм одненьку, поки ніхто не бачить. Смакота. Це просто неймовірно. Невже він з'їв? Нова начинка. О, ні. Мені подобається. О, такої. Можна ще одну. Ніхто й не помітить. Ну ж, бо знімайся. Йой. Привіт, Люба. Поглянь, що намалювала одна з Венздей. Вони бояться. Ані слова більше. Я з ним розберуся. Я розірву його голими руками на шмаття. Посидь тут. Пишаюся тобою і собою. Я красуня. Скільки можна? Він там уже півгодини. Я вже засинаю. Гаразд, піду сама розберуся. О, такої. Я щось не зрозуміла. Що тут відбувається? І не кажи. Сміх та й годі. Оце ти даєш. Дуже смішно. О, Люба, чи ти не хочеш мені дещо пояснити? Чого це монстр досі тут? Це не монстр. Ми з Хагі разом служили в Іраку. Операція «Буря в пустелі». Ми були найкращими друзями. Гомесе, може представиш мені красуню дружину? Я Хаггі. В разі чого я в себе. Не хочу заважати. Ні, йди геть. Ти не можеш жити під ліжком моєї дочки. Ну, кохана. Гаразд. О, привіт, Річу. Річу, ти мене не чуєш? Аго, чи ти живий взагалі? Річу! О, ні. Я врятую тебе. Вставай, нужбо. Я не дозволю тобі вмерти. Річу! Я знаю, ти мене чуєш. Агов, не заважай. Бачиш, я життя рятую. Не заважай, я сам впораюся. Так, що тут коїться врешті-решт? Обожнюю цю машину. Працює просто бездоганно. О, так, годиться.
така економія на другому комплекті речей. Ей, годі! Цього більш ніж достатньо. Несправна, напевно. Ух. Йой, а це вже точно не за планом. Привіт. Ти – це я. А я тоді хто? Гомеса, підійди, будь ласка. Хто з нас я? Яка красуня. Йой, дякую. Чудовий жакет. Ні. Обирай, чи я, чи вона. Так, пані, повертайтеся назад. Гаразд. Усе, її немає. Кохаю тебе. А раптом це клон. Так-так, 10-те число, день народження Венздей. Люба, то що ми їй подаруємо? Не знаю, ну ми поглянемо. Ова! Так, беремо. Так, це ідеальний подарунок. Люба, в мене погані новини. Грошей катма. Отакої. О, ну ми попросимо вподобайок. Постав під цим відео вподобайку. Допоможи придбати подарунок Венздей на день народження. Бо в мене нічого немає, як бачиш. Ну ж, познімайся, гаде. Халепа. Всі павуки повтікали. Це ж катастрофа. Вони десь повзають будинком. Я тебе почув. Не хвилюйся. Я виловлю геть чисто всіх. Це легка справа для детектива Гомеса. Я майже взяв слід. Ага, попалася, мортішо! Люба, я спіймав одного. Хитрющий такий. Та мене не обдурити. Любий, це твоя шкарпетка, а не павук. Павук! Не сіпайся. Що? В чому річ, мортішо? Просто намагайся не рухатися. Що ти робиш, мортішо? Ти мене лякаєш? О, ні. О, так. Вибач, Люби, я не хотіла. А мені здалося, що таки хотіла. Ти посміхалася, коли гамселила. Він повернувся. Чи сподобалось відео? Тоді став уподобайку, напиши нам коментар і обов'язково натисни на дзвіночок, друже. Трум-трум-трік обожнює тебе.